Мої вітання, друзяки. Так, ну що вам розказати? За останні дні особо ніяких змінень не пройшло в нашій стаціонарній скупці, скажімо так. То дощ, то сніг. Ні, ну сніг то я вже загнув. Коротше, поки особо ніяких движень нема. І оце зараз вибрався з дому, збираюсь поїхати трошки постояти, попрацювати. По дорозі ми з вами заїдемо, получимо посилочку одну. До речі, я вважаю, що іменно з цієї посилочки, знаєте, розпочинається така нова тема. Є в Тіктоці перша онлайн-прийомка металу, знаєте, така. До речі, дуже класний хлопчина там веде цей канал, я з ним трошки навіть співпрацюю. І я вирішив зробити першу онлайн-прийомку старовини всякої. І зараз ми з вами поїдемо, заберемо одну посилочку, яку мені прислали. Фотографії я бачив, там будильники всякі, деякі фарфори є, деяке художнє скло є. В общем, зараз будемо розпаковувати, дивитися разом з вами, в якому стані воно доїхнув на почту. Побачимо вже безпосередньо на точці прийому, скажімо так. А ви поки підпишіться на канал, хто не підписаний, поставте лайк. А я полетів на почту забирати приколяси і будемо з вами дивитись, що ж нам там переїхало. Так, друзяки, ну що, прийшов час розпаковувати нашу першу посилку зі старовиною. Так сказати, перша посилка в онлайн-прийомці старовини. Коротше, давайте будемо дивитись, що нам тут прислали. І я, чесно кажучи, сам ще нічого не бачив. От прямо при вас все відкриваю, бачите? Отак воно запаковане все. І зараз прямо з вами буду це все дивитись і зразу вам показувати. О, перше діло, часики розбились, стеклишко побите. Дуже жалко, ну нічого не поробиш. Вже як є, так є. Сподіваюсь, що фарфор у нас залишиться цілий, бо я знаю, там ще є щось з фарфором. В базарі є у нас там один постійний клієнт, який всі неробочі годинники забирає. От такі підстаканники. Зубри. Доволі непоганому стану. Жалко, звісно, що алюмінієві легенькі, але тим не менш. Тоже на базар пойде такий товарчик. Для асортименту вони, звісно, стоять копійки, але товар, він і в Африці товар. О, це хороші часики. Ну, це взагалі класні часи. Дивіться, отакі от часи. Молнія. На ходу навіть ідуть. Кабінетні часи. Я так розумію, це малахіт, мабуть. З малахіту трошки тріщина на стеклі, але все рівно дуже класні часики. Вони однозначно продадуться. Стан взагалі шикарний, ніяких потір нема, трошки привести в порядок, протерти і буде бомба. І буде бомба, як то кажуть. Так, ну, до речі, ще один підстаканничок, зубрик також. Так, потім барометр, чи що це, з градусником. Тоже дуже варандерліч. Вірандерліч якийсь. Стекло потерте, ну, тоже дуже-дуже, в принципі, непогані. Приведемо в порядок, почистим, подмажем і буде то, що доктор прописав. Так, будильник. Янтарь, 4 камня. Іде. Як би там не було, но на ходу.
Стан теж непоганий, протерти, почистити і буде непоганий будильничок. Так, далі, що у нас тут? О, яка сігарна попільниця німецька для сігар. Теж трошки грязна, звісно, але треба почистити і буде непогано. Любителям сігар фарфорова німецька попільниця. Я думаю, вона ще доволі стара. Хейнріч. Не знаю, що це, буду дивитись. Ну, думаю, їй нормально років, цій попільниці. В общем, вот така. Все почиститься, все помиється і буде то, що доктор прописав, як то кажуть. Так, ну що, погнали далі. Оце от саме, мабуть, дорога річ, яка у нас тут є. Така от дуже цікава статуеточка. На жаль, є маленькі скольчики на подіумі і надпись. В общем, 60-ті роки статуетка, 62-й рік. Пальчики ціленькі, що є прям дуже-дуже хорошо. От така от красотуля. Клеймо корона. Вже трошки, вже додому приїду, буду роздивлятись і оцінювати ближче. Ну, дуже крута річ. Так, далі, що тут у нас ще? Тут ще щось завернути в халатику. О! Теж прикольний старий будильник. Янтарь з латунною ручечкою такою. Я думаю, не працює, але він дуже старий. Я навіть не знаю, якого це року. Бумажний циферблат. Видно, тут надрив трошки є і видно, що це папір. Кнопки нема, але дуже цікавий будильник. Ніколи такого раніше не зустрічав. Так, о, яка річ. Дивіться, яка прикольна медуза в стеклі. Дуже гарно зроблена. Така робота доволі цікава. Така форма яйця, тільки обрізана. На жаль, теж трошечки є сколи на цій. Ну, річ дуже-дуже прикольна. Так, а це якась майоліка. Давайте будемо дивитись ближче. О, яка крута штука. Ви знаєте, така доволі даже рідка річ. Жалко, що є такі маленькі скольчики, но річ дуже-дуже прикольна. Такий баран. Є трошки сколів, но це такі старі речі, які, в принципі, непогано продаються. Хто любить майоліку, то це саме для вас. О, ну це риба. Полонний другий сорт. Ну, це нічого, є такого сверхъестественного. Ці риби в кожній хаті стояли раніше. Так що вони стоять копійки, ну, тим не менш, тим більше тут нема кришки. Ну так, кому десь у когось може не буде хватати якихось там маленьких рибок чи великої, то колись вона продасться. Так, бачу ще одна статуетка. Сподіваюсь, що також ціла буде. Дуже на це розраховую. Так, ну, вроді ціленька. Доїхав такий олень до нас. У нас така статуетка є, зараз стоїть на продажі. Ну, буде дві. Що скажеш? Буде дві. Стан непоганий, трошки є потертості. На жаль, недорога статуетка. Вона в нас вже на продажі стоїть, мабуть, рік точно. Не дуже її хочуть купляти, але, тим не менш, це фарфорова статуетка. Рано чи пізно ми її продамо. Ну, такий петушок
Дитяча іграшка. О, дивіться, яка прикольна штучка. Із алюмінія. Ну, погоді. Я взагалі таку штуку. Це на стінку, мабуть. Якось вона чіплялась. Ну, дуже прикольна штучка. Розкрашена. Це хтось, мабуть, сам виливав, мені так здається. А може і ні, не знаю. Ну, розкрашена, видно, що вручну. Дуже така прикольна штука. Тоже перший раз таку штуку річ зустрічаю. От така от. Ну, постривай. Так, от така рибка. Це, я так розумію, якась бутилочка. Горловинка, на жаль, нема ковпачка. Я думаю, тут ще ковпачок був, но зато ціленька, без сколів. В принципі, я даже здивований, що вона доїхала. Єсть, от така от рибешечка. Рибки улітають на ринку завжди, всегда. Ну, у мене там трохи більше вони були, але продаються, практично всі рибки продавались в перший же день, як я їх вивозив на ринок. Тому, думаю, і ця не заставить себе очікувати. Якось так. Так, ще одна коробочка білочка. Це червона шапочка. І це Вінні-Пух і Пітачок. Такі коробочки теж збирають. О, так, це у нас значки. Бачите, отакий тяжкий значочок. І тут у нас ще отака от тряпочка. Вона дуже пильна. Вже потім я тут всю класність бачу. Да. Такий значок, купляєте? Георгіївський парк. Та ні, він нічого не коштує. Понятно. Такі часи. Ні, це теж нічого не буде коштувати. Дякую. Вам заходьте, якщо що. Що ви покупаєте? Та багато чого, там біжутерію стару, там брошки, буси, значки вон всякі, статуетки. А ви, кстати, сказали біжутерію. Фотоапарати старі, ну, даже там мильниці деякі, блин, там відкритки, марки, значки, шахмати, а скільки шашки, нарди, якісь карти, запанки, ручки такі шарикові були, ото в наборах такі радянські. Ножики всякі розкладні, туристичні, бритви, ну багато дуже чого купляємо. Ну, тому що буде, приносите, буде вилки, ложки, ножі мельхіорові. Ну, практично, практично кожен день. Якщо що, номер телефону запишіть собі. Чи я можу дати візитку вам. Все, набирайте, я під'їхав під дом, винесли, показали і все. Так, о, ще ось парочку. Гвардія на закруточки. Слухай, блін, хтось тут емаль намагався відновити. Чи то може вона така і була, не знаю. В общем, є пошкодження. Ну, така ще гвардія є. Рибки, так, ще один будильник. Сівані. Ну, такий будильничок. Щось тут у нього не альо. Щось тут не альо з цим будильником. Ну, кому надо, розберуться. Так, а це, я так розумію, радіоточка. Новенька радіоточка. Прямо в коробці. Паспортом 84 рік, Тайга 305. От такий от рупан Кремля. Ну, зато в коробці новий використання не був. Громкоговоритель абонентський Тайга 305. Ціна, до речі, 5 рублів.
коробочці прям. Нульчик. Вот такая, бачите, даже наклеечка залишилась. Короче, вот это такая вот первая, скажем так, посылка нашей онлайн-приемки старовины. Тому, друзья, кто что хочет запропонувати, присылайте фото на Viber. Номер Viber'а буде в описі. Тому долучайтесь, присилайте свої речі, які ви хочете продати на Viber. Я вже сказав, що номер буде в описі і в закріпленому коментарі. Тому переходьте, присилайте, буду оцінювати вам. Якщо вас влаштує, буду забирати.